відповідальне зберігання. Росія передала Україні захоплені кораблі. Нескінченний імпічмент. Чи справді Трамп тисне на свідків? Таємниці королівської сім'ї. Нові подробиці скандалу з принцем Ендрю. В ефірі новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На Донбасі минулої доби ворог 16 разів порушив режим тиші. Російські найманці накривали наші позиції вогнем із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під атаки бойовиків потрапили оборонці Кримського, Луганського, Красногорівки та Лебединського. Сьогодні зранку противник вів вогонь з 82-х мінометів і гранатометів по оборонцях Новомихайлівки. Втрат у лавах українських захисників немає. Поблизу Богданівки на Донеччині розмінували вже 12 гектарів. Знешкодили майже сотню боєприпасів, повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Обстеження території там почалося ще 13 листопада. Двома днями раніше на ділянці Богданівка-Петрівська завершилась практична фаза розведення сил. Далі у штабі об'єднаних сил планують розпочати переміщення іще на 4 ділянках вздовж лінії зіткнення. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці, в листопаді 2018-го передали Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли три буксири. Передання відбулося в нейтральних водах. Звільнення катери днями мають прибути до Одеси, а вже в четвер у Гаазі відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу щодо захоплення Росією цих суден і 24 моряків за конвенцією ООН з морського права. Про це повідомила заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль. Тепер Україна перевірить повернуті судна, щоб зрозуміти, в якому вони стані і чи не зникли з них документи. Було успішно розпочато процес щодо передачі наших катерів. Все відбувається відповідно плану. Наразі катери відправлено до материкової частини України. Двоє саперів, поранених під час вибухів на військовому арсеналі в Балаклії, йдуть на одужання. З бійцями наразі працюють психологи, і вони вже можуть давати свідчення. І ще один 24-річний військовий перебуває в опіковому центрі. Його стан оцінюють як стабільно тяжкий. В нього опіки 20% тіла. Нагадаю, 15 листопада під час планових робіт з утилізації залишків боєприпасів на Балаклійському арсеналі, під час завантаження в машину реактивних двигунів до ракетних комплексів «Куб», один з двигунів загорів. За ними рвонули ще 20. Загинули двоє саперів, прапорщик Дмитро Мовчан і старший солдат Денис Ярмак. Напередодні в лікарні помер третій військовослужбовець, 43-річний водій сапер з Олександрії. І ще троє військових у шпиталі та опіковому центрі. Постраждалі, які були в Балаклії, в нашому центрі знаходяться двоє хворих. Один з поверхневими опіками обличчя та тулуба. Близько 3%, інший з забоєм ліктєвого суглобу, стан їх задовільний. Один хворий знаходиться в лікарні з невідкладної медичної допомоги, лікарня номер 4, стан його середньої важкості. У мене зараз психолог, я зараз з ним общаюсь, працюю. Що з рукою, скажіть, Олександр? Все нормально, все хорошо. Як ви себе чувствуєте? Хорошо, все хорошо, жив-здоров. 7 років війни за світло. На Київщині родини атовців вимагають, щоб у їхньому будинку не вимикали електропостачання. Але з початком опалювального сезону 16 сімей знову без електрики. Хоча платіжки далі надходять ще й з величезним боргом. Анастасія Старовойт розповість цю історію. Від самого ранку цілими родинами оббивати пороги чиновників. Немає опалення. Ну, що нам наразі робити? Вмикати світло чи ні, вирішують у сусідній військовій частині, чиї мережі діляться електрикою з будинком атовців. Утім, за промисловими тарифами. Тож в обмін на електрику кожній родині треба спочатку сплатити чималу різницю у тарифах. У мене борг був 58 тисяч. Це станом на серпень місяць, коли нам вимикали перший раз. На даний момент у мене борг становить мінус 25 тисяч ми сплатили. Влітку в селищній раді запевняли, до будинку проведуть окрему електролінію. Наразі ж кажуть, що могли, те зробили. Відповідно до документів, що надійшли на розгляд ради, опрацьовані виконавчим комітетом мережа, що побудована відповідно до технічних умов, що видали і погодили обласне РЕМ Стеценко. Вони прийняті до власності територіальної громади та передані на ЖЕК для подальшої роботи.
У Ремі братися за проблемний будинок не хочуть. Виконані не всі технічні умови договору. Повинно була, був встановлений резервний агрегат живлення, який на момент відключення від промислової мережі забезпечував би наше житло електроенергією. Начальник ЖЕКу, який лише місяць на посаді, від будинку не відхрещується. Каже, угоди з мешканцями в житловій конторі укладати готові, однак теж на певних умовах. Ми зараз приймаємо дім ваш, пишемо листа на селищну раду, щоб нам надали гарантійного листа, що нас профінансують з приводу устранення цих зауважень, які нам РЕС виставила на ваш будинок. Там зауваження там десь на порядка 700 тисяч. У розпачі люди з дітьми та наметами прийшли під стіни Міноборони. Там відповідають, ні до житлового будинку, ні до мереж міністерство вже не причетне. Відповідно до рішення Гостомельської селищної ради, мережі були передані відповідно до цього рішення. Відповідно до цього рішення, в якому було зазначено, ці мережі також були передані до комунального підприємства. Люди все ж таки сподіваються розірвати це коло. Прохання зупинити знеструмлення будинку передали у зверненні президентові та до Кабміну. Хоча б допоки в ситуації не розбереться суд. Анастасія Старовит, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. До Генпрокуратури направили повідомлення про підозру п'ятому президенту України Петру Порошенкові. Крім того, колишнього главу держави можуть позбавити депутатської недоторканності. Слідчі ДБР підозрюють Порошенка у втручанні під час добору кандидатів для Вищої ради правосуддя у березні-травні. Також слідчі підготували подання до Верховної Ради про дозвіл на притягнення Порошенка до кримінальної відповідальності. Низку проваджень проти колишнього президента відкрили після приходу до влади Володимира Зеленського. Це щонайменше 13 кримінальних справ. У Тбілісі правоохоронці почали розганяти учасників акції протесту «Один проти всіх», які заблокували всі 4 входи до парламенту. Грузії напередодні ввечері мітингарі взялися встановлювати намети біля будівлі і оголосили безстроковий протест. Поліція застосувала водомети і сльозогінний газ. Під час операції силовики затримали 10 осіб. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Сьогодні зранку учасники акції не пропустили до парламенту 3 депутатів з керівної партії «Грузинська мрія». Тож правоохоронцям довелося супроводжувати їх. Нагадаю, антиурядові протести тривають у Тбілісі після того, як парламент країни не зміг ухвалити нові правки до Конституції. Зокрема, йдеться про перехід країни зі змішаної виборчої системи на пропорційну. Жоден з білоруських опозиційних політиків не пройшов до Палати представників парламенту країни. Такі дані голосування оприлюднила ЦВК Білорусі. Там повідомили, що вибори відбулися за рекордної активності – понад 77% громадян. Опозиції вже заявили про майже 700 виявлених порушень. Зокрема, кількість тих, хто проголосував, у протоколі комісії не збігається з даними спостерігачів. Ці вибори політичні оглядачі називають важливим етапом перед президентською кампанією наступного року. Чинний очільник Білорусі Олександр Лукашенко, що керує країною вже 25 років, обіцяв балотуватися і на наступний термін. А от про перспективу створення союзної держави з Росією він висловився доволі різко. Якщо не будуть рішені наші принципіальні питання, по поставкам углеводородов, по открытию рынков для наших товаров как следует, снятию барьеров и прочее, никакие дорожные карты не могут быть подписаны. Нам каждый год подсовывают новые условия. И в результате мы постоянно в экономике что-то теряем, теряем и теряем. Извините, мне нахрена нужен кому такой союз? Великобританія опублікує доповідь про російське втручання після виборів 12 грудня. Про це заявив міністр безпеки країни Брендон Льюїс. Водночас опозиція звинувачує уряд у спротиві оприлюдненню. Мовляв, документ може містити делікатну інформацію, зокрема про прем'єра Бориса Джонсона і його партію. Раніше доповідь про спробу Москви вплинути на Брекзит кампанію в закритому режимі представили парламентарям. У ній йдеться про випадки фінансування з боку росіян, британських організацій і велике вливання до бюджету керівної консервативної партії. Нескінченний імпічмент. Розслідування української справи в Конгресі може не завершитися цього року, зізналася пресі спікер Палати представників Ненсі Пелосі. Що ще вона розповіла і чи правда, що Дональд Трамп тисне на свідків? Дмитро Онопченко з останніми новинами на тему номер 1 для Америки.
Ненсі Пелосі – людина, що стоїть біля витоків процесу імпічменту. І багато в чому планує все, що відбуватиметься далі. Отже, якщо у когось і питати, коли ж буде остаточне рішення, так це у неї. Але виявилося, із датою демократи поки так і не визначилися. Ви очікуєте, що все закінчиться хоча б до кінця року? І гадки не маю. Тобто у вас взагалі немає розкладу? Звісно, у нас заплановані відкриті слухання наступного тижня, але потім буде день подяки. Можливо, свідчення в суді на той час ще не завершиться. Після свят ми повернемося до розгляду, і тоді вже може бути рішення, але, можливо, ще почнуться нові слухання. У масштабному інтерв'ю CBS спікер Нижньої палати розкрила багато секретів. Заявила, зокрема, не допустить, щоб особистість автора скарги на Трампа розкрили. А ось самого президента, навпаки, хотіли б допитати. Я докладу всіх зусиль, щоб автора скарги ніхто не залякав. А президент міг з'явитися перед комітетом і розповісти всю правду, яку він схоче. Якщо, звісно, це справді так. Або ж нехай напише нам, у нього є всі можливості надати свої аргументи. А далі – слова, які можна назвати сенсацією. Пелосі уперше зізналася пресі. Тільки українською справою розслідування щодо імпічменту Трампа може і не обмежитися. Каже, демократи в Конгресі зараз чекають рішення Верховного суду щодо того, чи можуть вони отримати податкові декларації президента. І якщо Феміда скаже так, то шукатимуть можливі фінансові зловживання або несплату податків. Якщо буде щонайменше натяк, щонайменша зачіпка, то тоді можуть початися нові слухання, які триватимуть ще кілька місяців. Сам Трамп в цій ситуації постійно нагадує, що і президент, і міністр закордонних справ України підтвердили, що тиску на країну не було. А ще почав справжнє полювання на тих співробітників Білого Дому, хто каже під присягою щось, що йому не подобається. Причому робить це не приховуючи, публічно, в Твіттері. Наприклад, помічниці віцепрезидента Пенса, яка на конгресовому допиті назвала його розмову із Зеленським неналежною, особисто написав: «Нехай зустрінеться з моїми противниками, яких я не знаю і про яких майже ніколи не чув. І хай разом спланують атаку на президента трішки краще». Все це свідчить. Будь-які розповіді свідків, а вони за законом зобов'язані давати їх Конгресу, президент сприймає з величезною образою. І як випад проти себе. Тобто сказати «нічого особистого, це просто закон» більше не вийде. І ті, хто не хоче псувати стосунки із президентом, зокрема і його колишній тепер вже радник з національної безпеки Джон Болтон, уникають всіма можливими засобами того, щоб з'явитися в Конгресі. Ну а ті, хто законослухняно приходять, і хай навіть і підкреслюють, я ні на чиєму боці, просто розповідаю, як все було. Просто кажу правду, миттєво потрапляють у списки ворогів президента. І на цей момент цей список вже надто довгий. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Жахлива трагедія на Черкащині. У селі Медведівка у пожежі загинули двоє хлопчиків. Одному було 2 роки, іншому 4. Наймолодшого малюка, 8-місячного Назарчика, вдалося врятувати. За попередньою інформацією, причиною займання стало коротке замикання обігрівача. Діти самі залишилися в будинку, їхня мати пішла до сусідки. Жінка прибігла, коли вже все затягло димом. Витягти малечу з охопленою полум'ям домівки допомагали сусіди. За життя дітей відчайдушно боровся ветеран АТО Роман Холод, але привести до тями вдалося тільки наймолодшого. Ледве маля почало дихати, його терміново доправили до Черкас. У Назарчика 25% опіків тіла, і зараз лікарі роблять усе можливе, щоб він вижив. Поступила в вкрай тяжкому стані, зараз проведені необхідні заходи, які в таких випадках робляться, поставили центральну вену, почали інфузійну терапію. Я запускав серце 2 рази, каже дитині. Довершився дихання. На жаль, я не зміг. Вони задихнулися від диму. На Рівненщині селянин взяв допомагати професійним рятувальникам і робить це на власній пожежній машині. Старенький ЗІЛ купив на сімейні заощадження і вже випробував машину у вогні. Більше розкажуть мої колеги. Це стареньке спецавто В'ячеслав Ніколайчук знайшов на місцевому підприємстві. Придбав, відремонтував і встановив пожежне обладнання. За власний кошт так само було придбані ці всі пожежні рукави. Нині чоловік рятує від вогню домівки односельців. Автівка вже пройшла бойове хрещення. На пожежу в рідному селі В'ячеслав Ніколайчук примчав ще до приїзду професійних рятувальників з району. Між Сарнами і нашою сільською радою розташований залізнодорожний переїзд. При виїзді пожежного автомобіля він не має переваги на переїзді, який є закритий в той період. А це все хвилини.
І практично, коли автомобіль пожежний із Саранського ДСНС доїжджає до нашого чи сусіднього населеного пункту, він приїжджає вже на згарище. Воно ж горілося, тому що якби не те саме, воно все кидався все на цю хату. То добре, що приїхав той наш сельчанин. Щоб загасити пожежу, В'ячеславу довелося вилити 2,5 тонни води. На пальне пішла ще майже 1000 гривень. Усе з власної кишені. Нині на виклики він приїжджає сам. У рідному селі мріє зібрати однодумців і створити повноцінну команду рятувальників. Свою пожежну автівку завжди тримає на поготові. Він є заправлений як по паливно-мастильних матеріалах, і так і з водою. 2,5 тонни на постій заправлених. Чоловік працює землевпорядником, а щоб здійснити свою дитячу мрію, закінчив спеціальні курси для вогнеборців-добровольців. Такі от місцеві пожежні команди, добровольці, вони допомагають, тому що час слідування до сіл є великим, і розповсюдження пожежі є швидкою. На Рівненщині 70% пожеж виникає саме у віддалених селах, кажуть рятувальники. Інколи професійні вогнеборці прибути вчасно туди просто не встигають. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. На сухому пайку у черкаських лікарнях вже місяць, як пацієнтам перестали видавати хліб. Так медзаклади намагаються економити, щоб буде якось прокормити хворих. Адже в середньому на день на одного хворого лікарні виділяють не більше 10 гривень. Чи можна взагалі одужати за такого харчування, дізнавались наші кореспонденти. Полудень. У першій міській лікарні готуються до обіду. Харчування для пацієнтів тут триразове. Старша дієтсестра терапевтичного відділення показує меню. Розповідає, треба вкластися в 10 гривень на день. Для всіх буде суп перловий, так? На обід у нас йде суп гороховий. Для інвалідів йде каша гречана протерта для діток з м'ясом. Тобто там докладується окремо порціонно 100 грам м'яса. Та навіть на ці гроші годують непогано, запевняє Микола. Каже, єдине, чого бракує, це хліба. Уже місяць в лікарні його не видають, тож доводиться купувати самому. Я чорний більше полюбляю. Це син у мене білий, то він думає, що це. Я йому кричу все время, мені чорний привезли. Директор лікарні пояснює, така ситуація склалася через брак фінансування. Майже на 400 пацієнтів на місяць виділяють загалом 60 тисяч гривень. Весь цей час годували хворих переважно за рахунок спонсорської допомоги, але й вона вичерпалася. Тож видатки на хліб довелося скоротити. Ті, хто от надавали нам допомогу перших півроку, значить, по овочах, там по крупах, ну ці люди чують. Осінню склалася така ситуація, що спонсорська допомога припинилася в тому обсязі, що нам надавалося. І ми вимушені закупати за бюджетні кошти картоплю, овочі, крупи. І схожа ситуація в усіх 6 лікарнях, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Цьогоріч держава виділила на них лише 200 мільйонів гривень, ще 200 дало місто. Майже всі ці гроші пішли на енергоносії, зарплати, закупівлю медикаментів. Харчування ж у лікарнях фінансувалося за залишковим принципом. На нього зосталось трохи більш ніж 1,5% від загальної суми. З 1 січня приходить медична субвенція в розмірі 55 мільйонів на 3 місяці для міста Черкаси. І нам додатково потрібно, щоб ми от в теперішніх цифрах жили і функціонували, ще 90 мільйонів виняти з міського бюджету. Від 1 квітня державної медичної субвенції взагалі не буде. Лікарні фінансуватимуться коштом Національної служби здоров'я. Чи вистачатиме тоді грошей на харчування хворих, наразі теж невідомо. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Негода розгулялася Європою. Італійську Венецію далі затоплює, а південь Австрії засипає снігом. В обох регіонах оголосили надзвичайний стан. Більше про примхи природи розкаже Тетяна Логунова. Південь Австрії у полоні негоди. Снігопади і безперервні дощі кілька днів поспіль призвели до підвищення рівня води в річках і озерах. Місцева влада попереджає про загрозу паводків і сходження лавин. У регіоні тимчасово скасували навчання в школах, не працює залізниця, знеструмлені кілька тисяч будинків. Місцевих жителів закликають без потреби не виходити з дому. В осередках найбільшого удару стихії триває евакуація населення. Оголошено надзвичайний стан. Надзвичайний стан не скасовують і в італійській Венеції. Після піку повені, який припав на вихідні, велика вода вже потроху відступає. А уряд Італії підраховує збитки, завдані стихією. Йдеться про мільярд євро.
Раніше цю повінь називали найсильнішою за півстоліття. Тепер наймасштабнішою за весь час спостережень за рівнем води у Венеції. Тобто за 148 років. Затопило майже все місто. Люди пересуваються вулицями по коліна у воді. Туристи розгублені, обіцяють приїхати ще раз. Ми втішаємо себе тим, що потім зможемо сказати. Ми були у Венеції під час історичної повені. Тут дуже гарно. Повернемося сюди ще, але вже за сухішої погоди. Місцеві шукають винних. Я мав якраз відкрити своє кафе, а тут таке трапилося. Нас попереджали про загрозу повені, але ми не очікували, що вона буде настільки масштабною. Я думаю, винні деякі політики з минулого, а розплачуємося ми. Йдеться про проєкт мобільних бар'єрів «Мойсей», який мав би захищати місто від сезонного підвищення рівня води. Реалізацію цього проєкту схвалили багато років тому, але й досі не впровадили. Як припускають італійські ЗМІ, усе через політичну турбулентність, бюрократію та корупцію. Уряд Італії вже пообіцяв пришвидшити будівництво. Тим часом мер Венеції запропонував відкрити в місті міжнародний центр з вивчення проблем змін клімату і запросив науковців з усього світу приїздити до міста на воді. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Від британського принца Ендрю вимагають негайних вибачень. Син королеви Єлизавети ІІ викликав хвилю критики своїм інтерв'ю щодо давнього секс-скандалу. В ньому він спростовував інтимні стосунки з неповнолітньою дівчиною. А от що саме розлютило британців і в чому це інтерв'ю прославило звичайну піцерію, розповість Світлана Черницька. Ця піцерія у невеликому англійському містечку Вокінг умить опинилася в центрі уваги всієї країни. Усе завдяки інтерв'ю британського принца Ендрю. Син королеви виправдовувався через звинувачення в інтимних стосунках з неповнолітньою американкою. Вірджинія Робертс каже, тричі проводила ніч із принцем 18 років тому. Вона говорить про 10 березня. Цього дня я був удома з дітьми, а о 4-5 годині пополудні відвіз доньку Беатріс на святку. Дня народження в піцу експрес у Вокінгу. Чому ви так добре запам'ятали цей день? Тому що для мене дуже незвично йти в піцу експрес. Щойно ці слова пролунали в ефірі, як піцерію закидали жартівливими та іронічними відгуками в інтернеті. Це не найближче до мене піцерія, але я там отримав чудове алібі. Ой, перепрошую, меню, коли був з дітьми у березні. Тут завжди можна розраховувати на королівську якість. Глядачі здивовані, що принц добре пам'ятає візит до піцерії, але не пригадує зустрічі з дівчиною на цьому фото. Це та сама Вірджинія Робертс. Вона досить докладно описує зустрічі із його високістю. Дівчина каже, що танцювала з вами, і ви дуже спітніли. З приводу цього в мене є зауваження, адже в той час я мав фізичну особливість, я зовсім не пітнів. Я пережив надмірний викид адреналіну під час Фолклендської війни, тож через цю медичну проблему просто не міг потіти. Таке виправдання теж не залишилося непоміченим в інтернеті. Уже минуло 18 років від мого візиту, але я пам'ятаю його як учора. Я, як і решта відвідувачів, просто обливався потом. Було дуже гаряче. Але один єдиний загадковий чоловік зовсім не пітнів. Ніколи цього не забуду. Він був ніби принц серед простаків. Утім, жарти жартами, але британці обурені. І не лише через кумедні виправдання, а насамперед тому, що так і не почули вибачень принца за дружбу з американським мільярдером Джефрі Епштейном. Адже той був засуджений за сексуальну експлуатацію жінок. Однак навіть після виходу Епштейна з в'язниці британський принц і далі відвідував його вечірки. Це інтерв'ю мало на меті виправити ситуацію, такий собі кризовий менеджмент. Проте я не думаю, що воно вирішило кризу. Навпаки, багато хто говорить про вибіркову амнезію принца. Королівські оглядачі називають інтерв'ю принца провальним, а його самого закликають перепросити перед численними жертвами Епштейна. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну, мені залишається подякувати вам за увагу і нагадати про підсумок подій дня о 20-й. Приємного вечора і до завтра.